чи бути підвищенню? Постанова Кабміну є, обіцянка високої зарплатні також, але грошей поки немає. Вони будуть передбачені, але ближче вересня. Бо саме з 1 вересня цього року уряд обіцяє кращу зарплату лікарям, медсестрам та молодшому медичному персоналу. Але поки реальність така – економіка кульгає або вірус забирає усі кошти. Та слова міністра дають надію, бо ж за таку важку роботу і кошти потрібно платити заслужені. Заробітна плата в середньому лікаря збільшиться в середньому десь на 3,5 тисячі гривень. Тобто це буде 70% до відповідної максимальної тарифної ставки. Середня заробітна плата середньомедичного персоналу, тобто медичної сестри, вона збільшиться на 50% від мінімальної заробітної плати. Чому від мінімальної? Тому що за нашими нормативними документами тарифна ставка сьогодні менша, ніж мінімальна заробітна плата, яка встановлена в країні. І молодшого середнього персоналу, це наші санітарочки в тому числі, вона збільшиться на 25% від мінімальної заробітної плати.